Ну що, маленький сиронець, готовий з дівками познайомитись? Да, зараз приведем. Ой, Рокі, ой, ти попав, ой, три дівчинки, ай-яй-яй. Рокі був сам такий маленький, здавався, прийшли дівчата, такий величезний. Ой, кавалєр, що тут в нас коїться? Зараз, в общем, все поприбираємо, потім покажемо вам деталі. Так, я один, вас багато, ви мені дасте тут щось, хоч щось обгородить, щоб ви не бігали по всій хаті? Ну що ти, моя лапочка, ой, дівчинка така гарненька, ой, дівчинка, і ви, дівчатка. Ну що ви до мене як до рідного сразу, а? Що до ви до мене як до рідного, з усіх сторон? Попрацювати дайте мені, будь ласочка. Так, а ну як вам такий бар'єр? Ніхто не буде вилазити? Ой, божечки, я вас поняв, не кричіть. Успокаюй, Рокі, дівчат, успокаюй. Кажи, що довго так, обнімай. Ой, не кричи, не кричи, тут, все, тут, успокаюй, Рокі, дівчат. Да, з вами стройка, звісно, дуже-дуже швидко буде йти. Всі замазані. Ну нічого, помиємо, построїмо, да? Ох, і дівчини, подивіться на ці очки. Ох, і дівчата. Достає всіх. Ой, що ти, дівочка, що ти, дівочка? Дівчата, ви що, шутите? Такий бар'єр перелазить. Ви маленькі, як ви такі скалолази, ей? Зараз буду ще одну планку додати і нести стирси для туалету. Ті щось кусаються, пищать, кричать. А ще дівчинка вилізла і сидить біля мене. Ти спокійна, дівчинка? Ой, ти спокійна, хороша. А ви що кричите, а? Що ти робиш з нею? Ти чого її кусаєш? Ай-яй-яй-яй-яй. Рокі, не можна так. Не обіжай дівок. Ну все, дівчатки, зробив я вологе прибирання. Рокі взагалі в шоці. В шоці від крику? То тільки ти мені нерви портив. А тепер трошки й тобі попортили, що ти втік, да? О боже, дівчатки, так, зараз будемо кушати. Все, не кричим, зараз будемо кушати. Рокі, а що ти за мною ходиш? Іди до дівчат. То ти був сумасшедший, і тепер вони сумасшедші? Думаєш, дайте мені покоя, да? За мною бігаєш. До дівчат біжи. Устав? Кричать? На ухо? Ну це ж дівчатка, вони завжди крикливі. Да. Ну що, дівчатка, заспокоїлись? Давайте будемо кушати. А ну, давайте. Ой, молодці, ой, хороші дівчатка. Давайте так, щоб всім досталось. Отак. Да-да, кушай, кушай. Все. Завтра поїдемо на вакцинацію і зробимо кожному шайнички. А ти що? Ти вже за шайничком. Хочеш до дівок? Давай. Може й ти покушаєш. А ну, давай. Тільки не бийтесь, не ругайтесь. Разом, дружненько. Ти не голодний, я знаю. Не голодний хлопчик. А дівчатка хай кушають. Нарешті настала тишина. Уже під'їли. Всі спокійні стали. Скоро і спати ляжемо. Да? Ти гарнюня. Сестричка, подивись на мене. Рокі. Да, я подивлюсь на цю гарнюню. Ладно, на цю гарнюню. І на ту гарнюню. І на ту гарнюню. Ага, покусайся, покусай, да. Ти такий маленький, а тобі там вже солодко, да? Весь в папку я бачу. На що де вилазити? Мімішка. Ай, мімішка. Ну все, мімішка.